Так, тільки дурепа могла сподіватися, що він буде в моїй кімнаті. Привіт. Виходить, в моїй школі він також не навчається. Шкода. Маш, ну що, твоя шкала хоч трохи зрушила з місця? Ні, навіть гадки не маю, де його можна шукати? Я чула, що сьогодні до нас прийде новий учень. Можливо, це буде він. Сподіваюсь. Клас, прошу привітати нашого нового учня. Це Марк. Диви, який красень. О, да, неймовірно красивий. Але він не мій. Привіт. Мабуть, ти мій партнер за проєктом. Пропоную закінчити його сьогодні в мене вдома. Добре, домовились. Зустрінемось увечері. Привіт. Рад тебе бачити. Проходь. Напій бажаєш? Так, дякую. Тримай. Дякую. Зачекай. Ти щось загубив. Це моя фотокартка. А вдома ще хтось є? Ні, батьки поїхали, вони будуть тільки опівночі. Що з твоєю шкалою? Дивно. Чорт, я забув замкнути двері. Що? Марк, ну скільки тобі можна казати, щоб ти зачиняв двері? До речі, а хто ця красуня? Тато, це подруга. Добрий день. Ну добре, не буду заважати. Я забув ключі від гаражу. Бувайте. Оце я налякалася. Виходить, мій тато твій soulmate? Дуже смішно. Взагалі-то він пішов, а шкала, як бачиш, залишилася. До речі, це твоє. Годі тобі, я пожартував. Чекай, ну, дай мені фотокартку назад. Я не можу в це повірити. Не може бути. Взагалі-то там зображений мій брат. Клас! І як я можу з ним зустрітися? Мені дуже шкода, але це неможливо. 5 років назад нашу автівку занесло. Цілі тільки ми з мамою та татом.